Телеканал КРТ представляє. На офіційній сторінці партії «Голос» з'явилося відеозвернення її лідера Святослава Вакарчука. Відомий співак, а тепер ще й політик, заявив, що його політсилу очолить Кіра Рудик. Сьогодні ми стоїмо перед дуже серйозним викликом. Влада під виглядом нових облич насправді протягує старі. Ми ж своїм прикладом демонструємо протилежне. Ми приводимо до лідерських позицій і в партії, і в парламенті нових професійних людей. Саме тому сьогодні з'їзд партії «Голос» обрав новим головою партії найкращого управлінця з нашої команди Кіру Рудик. Нагадаю, нещодавно юрист Андрій Портнов розповсюдив інформацію, мовляв, екс-лідер партії «Голос» Святослав Карчук приховував податки від українського бюджету. Портнов наводив дані, за якими під час закордонних гастролей співак проводив махінації через офшорні компанії та швейцарський банк. От, власне, пане Олексію, ну, ми і так не чули «Голос», по суті, майже якби ніякими заявами особливими він там не відрізнявся. І тут зараз... Мало того, що він був такий цей голос безликий, і тут зараз ще головний голос пішов в тінь. Символічно, до речі, вони всі так знімалися на фоні тіні, щоб нікого не пізнати, крім Вакарчука. Ну, я, мотивацію мені важко зрозуміти Вакарчука і тоді, коли він йшов в політику, і коли зараз от нібито віддає. Мабуть, він все ж таки його, ну, я то приблизно знаю там його команду, і хто цим, хто займається у нього піаром і всім іншим. Там він і не зміг так до кінця розрізнити, що концертна діяльність і політична діяльність – це дві різні діяльності, і не можна поєднувати одних і тих же самих спеціалістів в абсолютно різних сферах. Але мені здається, що вони порахували, що чи зараз він зіскочить з політики, тоді в нього буде. Ну, розумієте, що таке, от ти от популярний політик, популярний співак, а в тебе політична сила зараз 2%, да? То люди почнуть переносити це і на творчість. Ну, реально, да? Я от, коли чую його по цьому, по радіо, я вже не можу, мені важко відрізнити. Тобто я слухаю зараз... Мене теж, до речі, на телефоні голову, всі пісні його повидаляв. Голову партії «Голос» чи співака. І вони, мабуть, це відчувають, що треба спригувати, бо що завтра ніхто на концерт його просто не буде ходити, бо що будуть переносити невдалу політичну... ну, не всі ж, скажімо так, я думаю, що там і багато і російськомовних, і там російсько налаштованих слухають його пісні, але вони не розділяють його, наприклад, політичні міркування. Да? Тому він виходить. Просто єдине, що знов ж таки жаль, що непогана ідея, в принципі, да? Якісь оновлення якогось політику. Ну, у нас просто одні та ж сама колода вже багато років, да? Одні ті самі обличчя. І хотілося, щоб крім Зеленського був людина, яка хоч якось має, ну там ну, відносний досвід політичний, да? Дякую. Ну, пані, пам'ятаєте, що пан Вакарчук уже один раз так з такої фронди виходив з депутатами. Тоді був блок такий, називався не СНУ, розшифровувався в народі «Ні собі, ні Україні». Угу. І, власне, він тоді був під Ющенком, вийшов, що, до речі, його так всі заповажали, що він зрозумів, наскільки це все брудно. Але потім, знаєте, виявляється, Чинганчук другий раз на граблі наступає. І знову, чи не буде він, ну, потім через кілька років знову якоїсь реінкарнації? Я думаю, що вже третій раз в одну і ту саму воду він не стрибне. Тому що дійсно, коли він заходив другий раз вже з амбіціями президентськими, в мене було здивування якраз через той самий випадок, оскільки я пам'ятаю досить добре, це демонстративна там відмова від депутатства, якраз через звинувачення того, що система не дає можливість реалізувати нормальні там справедливі ініціативи в Руслана тоді, до речі, теж депутатка не відмовилася, а він відмовився. Да, і тому, ну, всі очікували дійсно, що це має бути якась голосна, ну, якщо не конкуренція, але принаймні альтернативна точка зору до партії Зеленського. І в чому можу підтримати колегу, скажімо, в проєкції негативу від політичної діяльності на свою публічну впізнаваність і захоплення аудиторії. От я якраз сьогодні, коли спостерігала за тим, як штовхали пана Сивоха, перша думка, яка спала
мені була така, що цікаво, що він цей самий час відчував. Людина, яка звикла до того, що його натовп зазвичай вітає схвальними вигуками, там, підтримував. Був дуже популярна людина, коли був КВНчиком. І зараз така брудна агресія з боку інших людей, штовхання таке інше. Тобто психологічно це для людини має бути досить серйозний злам внутрішній. І я не думаю, але знаєте, а я знаю, що він відчував. Бо вони не раз неонацисти оточували так в центрі Києва, чи коли я працював в статусі журналіста, і коли вони там питалися мені, чий Крим, а я їм говорив, що Крим – це Україна, але я розумів, що їм не треба дізнатися, чий Крим. Не треба просто, грубо кажучи, принизити мене, бо тому що вони відчувають силу табуна. Це тоді, це якраз той випадок, коли шакали, гієни можуть розірвати навіть лева.